вперше зафіксовано випадок зараження Еболою безпосередньо у Європі. Симптоми смертельної лихоманки знайшли у медсестри, яка доглядала священника Мануеля В'єхо. Він помер від Еболи минулого місяця після повернення зі С'єра-Леоне. Медсестру терміново госпіталізували. Попередні результати аналізів показали наявність в організмі жінки смертельного вірусу. Це перше зараження від людини до людини саме у Європі. Раніше таку форму фіксували тільки у Африці. Я нагадаю, також у США на Еболу захворіли вже 5 людей. Через це Барак Обама провів екстрену нараду із провідними медиками. Так, я знаю, народ Америки занепокоєний спалахом лихоманки Ебола. Дійсно, це важке і серйозне захворювання, яке не має кордонів та швидко поширюється світом. Ми повинні поставитись до проблеми з усією відповідальністю. Проте американцям необхідно знати, наша система охорони здоров'я робить все необхідне, тому ризик поширення Еболи Америкою дуже низький.